Всім привіт, мене звати Аліна. Сьогодні починаю новий блог. Ранок сьогодні почався з того, що зібралася і вирушаю в лікарню на перевірку. Зараз 10:30 ранку. Можу сміло сказати, що я не виспалась. На дворі дуже холодно. І я не хочу туди йти. Такі новості ранку. В лікарні 11 годин, я сподіваюся, що професор ще є. Я не дарма сьогодні прийшла. І так, тільки вийшла від лікаря, дуже швидко я встигла, заскочила до нього в кабінет. Він мене подивився, сказав, що робити, чим лічитись, і сказав через 10 днів знову до нього прийти. Так що направляюсь в гуртожиток, ще треба зайти в магію, купити бумагу для макетування. І так, зайшла в аптеку, купила ліки. Зараз вже йду на трамвай. Їду в магію, купляю бумагу і в гуртожиток. І так, вибираю бумагу на макетування, написала Каріні, візьму ось такий бордовий і ось такий прикольненький. А там вже будемо вибирати. І такий крутецький мольберт дитячий тут стоїть, що він мені прям сподобався. Так, іду на карту. Це треба зазняти. І так, купила я ось таке капучино. Знімаєш, так? Да? Так. Да. Я ще його не пробувала. Пінка. Тепер мішаю. Посипаємо шоколаду. О, нічого собі. Прикольно. Такий у нас сьогодні смачний сніданок буде. Ось такий у нас вийшов сніданок, омлетик і гарячий шоколад. Півдругу, це вже обід. Ого, півдругу? Ну так. І зараз будемо дивитись «Екси», новий сезон. Хочу отношення продовжити? Я, наверное, не хочу. Проект – это последняя возможность восстановить отношения. Сами мы этого никогда не сможем сделать. Назві телефон. Зібрались ми в магазині. Те. Кажуть, що мене засміють. Ні, ми самі йдемо. За тим, що нам треба. На телефон. Чекаю. І так, помалювали трошки кольорознавство. Поїли борщику. Які зварила? А холодно так. Харі. Ну, хто ще ж зварить борщ? Рішили, що закінчилась вода, так що йдемо в магаз по воду. Кажуть, що засміють мене по центральній дорозі, я йду в кігурумі і в тапцях. Ну я так завжди ходжу. Це передівайся, іди, потім опять, а це недалеко. Я як вдома. Вирішили ввечері ми пограти в джангу, розслабитись трошечки. Ось так. І так, ранок сьогодні починається з того, що ми йдемо в душик. Сьогодні неділя, так що
сидели. На дворе дуже пасмурно і, наверно, холодно. І так дужку покупались, випарались. Ідемо сушитись. Нікого. Сніданок у нас сьогодні такий царський. Такий царський, так. Да. А спонсор нашого сніданку – Сопко Юлія. І так, ми зібрались, зараз їдемо на центральний ринок, треба пошукати дещо, подивитись, подумати. Так що йдемо на зупинку, підемо трошки прогуляємося, подивимося шматьо, розплачуватись будемо монетками, тому що трошечки пустовато в кармані. Бо тримаємо гроші на определені витрати, так скажемо. Подивитись, вийшли з пакетом носків. Носки були по акції, набрали носків. Отак. От гуляємо, шукаємо Каріні ботинки. Так, ходимо, вибираємо. Це такі крутецькі. А тебе хліб, не віно. Соус. Цей раз взяли паприк, макарони і для нас вона називається. Сільодку. Буде у нас сьогодні пюре з сільодкою. І так, зварили пюре, порізали сільодочку. Дивимося «Шалена зірка». І це в нас вже майже вечеря. Вечір у нас проходить за роботою графічної роботи по кольороведенню. Я вже закінчую, Каріна тільки розпочала, бо в неї перша напоролась. Так, так. І так, вирішили зробити перерву на каву з батончиками і будемо додивлятись «Шалену зірку». На першу пару встали в 7 ранку, на дворі чуємо, що дуже холодно, запухші, не виспані. Ріна тут гладить собі віщички. Я вспомнила, що я вчора вам не показала, які ми носки купили. Цілий пакет з носками. Ти вже свої витягла? Так, Каріни. Ось такі ананаси і ось такі губи. Ананаси з губами. Так. І що, і пташки? Так я ще до пташок не дійшла, що ти тут спойлериш. І ось такі попугайчики в неї. Так. А у мене ось такий наборчик. Тут вишеньки, лімони і ананаси. Ні, головне, як ми заходили в світ посуду, то Ліна каже: «Аліна, на що тобі ті носки? Тобі ще носків не вистачає». Ну, коли ми зайшли в Єву і побачили жовті цінники, а вони взагалі не жовті були, давай візьмемо. Ну, це життя таке, воно таке, а що там? І хто жаліється, мене я нічого не купила, в мене немає грошей, бо я купила носки. Ой, і звичайні сірі. Ось такі, такі в мене вчора були покупки. То чим похвалитись більше не маєте. Ми купили сільодку. Сільодку, так, і носки. І так, сезон курточок відкрили. На дворі сьогодні холодіна. На першу пару опаздувати не можна. Тож сьогодні такі пари, що не можна. І дуже в ускореному темпі біжимо. Як це я була? То ж була, ви що? Вот так, у нас 2-3 часа.
Это мои ножи, правильно? Да. Да. И так помогаем мы освобождати пространство для нових учнів, старих несемо. Куди ми несемо? В музей. В музей. Роботи, фотки. Чистили ширми. Де ці всі фотки були наклеєні? Бачу, Кевіна дуже легко відмовила. Так, да, я в кінці прийшла. Ну, я фоткала роботи деякі в іншої. В іншого викладача. Давай відкриємо. Що далі робити? Закрити? Так. Да. І так, допомогла спочатку одній виховательці, не виховательці, як це, вчительці. А потім пішли з Каріною допомагати класному керівникові. Ну ти легко там виділи. А потім нам сказали, що занести деякі речі в музей. Ну, музей був закритий, ми подождали хвилин 20, напевно, і занесли куратору. Сказали, що ну, типу, їсти вже хочемо, треба йти, нам допомоги. Так що все, йдемо вже тож так. І так, у нас сьогодні обід такий, знаєте, прям студентський вкрай. І дивимося мій влог новий, який вийшов сьогодні. Я роблю, зробила вже титулку для кольорознавства, ось таку, і це друга сторінка, коротка історія про колір. Каріна там доробляє роботу. Що? Що ти можеш сказати? Саме сложне позаді. І так, і зараз ще тут будуть фоточки, підписані, я вам потім покажу. Ти була? І так, сьогоднішній вечір у нас повністю загружений роботою, Каріна досі доробляє. Доробили ми ось такі роботи. І я ще трошки череп поштрихувала. А це Каріна робить коротку історію про колір, яку я вам забула показати свою. Ужас. Ужас. Як так?